Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Головним завданням економічної політики має бути регулярне, постійне, значне підвищення доходів українців. Для того, щоб зарплати і пенсії українців зростали швидше, ніж ціни в крамницях, швидше за інфляцію. На жаль, нинішня влада не справляється з цим завданням. Команда Радикальної партії має абсолютно нову економічну політику, яку ми пропонуємо провадити в країні, для того, щоб домогтися цього, для того, щоб подолати масове безробіття, масову еміграцію, бідність в країні і залежність від кредитів МВФ. Кредити Міжнародного валютного фонду – це наркотик для економіки. Він не здатен забезпечити економічний розвиток, модернізацію країни і підвищення доходів громадян. Більш того, МВФ якраз виступає проти підняття мінімальних зарплат і пенсій, а саме за це бореться команда Радикальної партії на чолі з Олегом Ляшком. Підняття соціальних стандартів, розвиток національної промисловості, розбудова і модернізація інфраструктури в Україні для того, щоб кожен громадянин відчував себе впевнено і знав, що завтра він буде жити краще, ніж вчора, що діти будуть жити краще в рідній країні, ніж живуть батьки. На жаль, сьогодні цього немає, тому що влада має абсолютно хибний підхід. Влада мислить категоріями одноходовки. Взяли кредит МВФ, проїли. Взяли кредит МВФ, закинули в золотовалютні резерви, спалили. Так ніколи не побудувати міцну економіку. Потрібен інший підхід, значно більш складний. Залучили інвестиції, збудували інфраструктуру, створили нові виробництва, створили нові робочі місця, випустили більше промислової продукції, більше експортували за кордон не сировини, а готових товарів, заробили більше доларів, євро, наповнили бюджет, підняли зарплати і пенсії в рази. І так ми припинимо еміграцію, так ми подолаємо корупцію, бідність і безперспективність. Більш того, реальна альтернатива кредитам МВФ – промислові закони, які провадить команда Радикальної партії. Їх економічна вага більше, ніж у чергових траншів МВФ. Закони про індустріальні парки – це кілька мільярдів доларів США інвестицій на рік. Закон про експортно-кредитне агентство, який уряд досі не створив – це кілька мільярдів доларів додаткового несировинного експорту. «Купуй українське» – це мільярди імпортозаміщення, а це додаткові зростання ВВП, зростання зарплати, пенсій українців. Підтримайте новий економічний курс. Дякую вам.